что их пизды? Да, блядь, там один такой. Короче, снизу, справа. Смотрите. Сьогодні відбувається процес передачі тіл, далі вони підуть на обмін. Важливість цього мероприятия заключається в тому, що потім ці тіла обміняються на тіла наших військовослужбовців загиблих, і наші військовослужбовці вже потім повернуться додому до своїх сімей, де вони знайдуть у своїх домах останній притулок, щоб їх похоронили їхні рідні, матері та батьки. Це, по-перше, з деокупованих територій. Раніше ми тут навколо Харкова збирали, але зараз, коли пішли активні наступальні дії, тобто біля кордону і лінія розмежування Куп'янський, Ізюм і Куп'янський, Ізюмський район. Антон!